доповідати. Немає. Яника просто розбив. Парні нас не будуть. Улибаємося. Думаю, ви всі знаєте, що завтра, 9 вересня, День міста надвір'я. Уже на протязі 10 років до цього свята ми проводимо дитячі змагання з міні-футболом. Значить, сьогодні субота, завтра свято. Ми закінчили цей турнір. Відповідно, День міста на цьому нагородженні мусив бути наш міський голова Зіновій Андрійович, який практично є організатором цього турніру. Будь ласка. Слава Україні! Героям слава! Кубок «Карпатська осінь» з міні-футболу серед дитячих команд приурочено до Дня міста, котре проводиться на теренах нашого міста. В цьому році цей турнір, саме в другу неділю вересня, також присвячений до 429-ї річниці з першої згадки про наше славне місто Надвір'я. Хочу сказати, що скільки ми турнірів не проводили, скільки би заходів не бували на території міста, День міста – це свято особливе, звичайно, радісне, надзвичайне, поважне серед надвірнянців. Але вже коли на сході України п'ятий рік триває війна, ми не святкуємо, а відзначаємо. Відзначаємо дитячими днями міста, відзначаємо юнацькими днями міста, відзначаємо турнірами з міні-футболу серед дитячих юнацьких команд. Тому хочу подякувати всім за участь у черговому турнірі, який на протязі 10 років носить ім'я турнір до Дня міста, міста Надвірна. Хочу подякувати всім учасникам серед населених пунктів Надвірної, Красна, Делятина, Ланчина, Назовізова, це 6 команд, які прийняли участь саме у цьому дійстві. Хочу побажати вам міцного здоров'я, хочу побажати вам сімейного родинного затишку. Я знаю, що ті турніри, які проходять тут, не тільки до Дня міста, а їх десятки на протязі року стають центром спортивного юнацького дозвілля саме у цьому футбольному. Хочу подякувати голові Федерації міні-футболу, який байливо береже ті традиції міні-футболу на теренах нашого міста, не тільки до Дня міста, а до всіх днів, які ми проводимо ці турніри. Бо турнірів дуже багато, практично кожна друга неділя проводяться турніри. Нема такого населеного пункту міста, району, області, де турніри проводяться практично кожного тижня. Тому перед день Дня міста, Дня нафтовика, ми вітаємо один одного, бажаю, щоб цей турнір став певним турніром для спортивного зросту футболістів, які потім будуть грати і в дорослих командах, і для загального фізичного розвитку. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, Божої благодаті і саме основне, щоб кожен турнір, який проводився на території нашого міста, проходив на користь і вам, і вашим родинам, і саме основне нашій громаді, бо саме завдяки вам буде розбудовуватись місто, район і область. Бажаю вам спортивних звершень і саме основне у цій спортивній боротьбі хай переможе найсильніший. Слава Україні! Слава! Який всі знають, як Індія, капітан команди. Романішак Олександр. Гандзюк Володимир. Ярослав Калалаш. Криницький Василь. Триховецький Денис. Чапа Роман. І капітан команди Олег Гуцуляк. Капітан команди.
Смельчук Андрій. Іваночко Олександр. Лазарович Максим. Іванюк Назар. Сенчук Остап. Заблонський Володимир. Олег Голіней. І капітан команди Любомир Гресько. І переможцями Кубка «Карпатська осінь» присвяченого Дню міста Надвірна стала команда «Торнадо» місто Надвірна. Капітан команди. Гравці команди. Денис Максимів. Романішак Євген. Андрусяк Максим. Бурлака Олег. Святослав Глухий. Туєшин Валентин. Капітан команди Любомир Максимов. Як і завжди, визначені кращі гравці по номінаціях. Кращий воротар Любомир Максимов Торнадо. Кращий захисник Остап Сенчук Ланчин. Кращий нападник Олег Гуцуляк, ФК Надвірна. І кращий гравець турніру Валентин Туєшин, Торнадо. Значить, висвітлюються спортивні дитячі події. І компанію ТРК «Надвірна», директор якої пан Богдан Климковецький сьогодні у нас присутній на змаганні. Значить, міська рада в особі міського голови нагороджує директора ТРК «Надвірна» пам'ятним призом. Богдан Дмитрович, будь ласка. Трапі, бо не повірю, що так. Хочу також сказати наступне, що на теренах міста дуже є багато уже не любителів, професіоналів, які висвітлюють офіційні міські, районні і державні заходи на терени нашого міста. Хотів би подякувати, окрім Богдана Дмитровича, керівника Надвірнянського телебачення, Ларисі Мартіні і Руденко, яка також різносторонньо саме висвітлює офіційні, спортивні, дозвільні заходи на теренах і культурні заходи на теренах нашого міста. Я думаю, наступна нагорода буде за любителями
зйомки саме спортивних видів спорту, маю на увазі не тільки дитячого міні-футболу, а й інших, і всі події, які відбуваються, які закарбовуються в пам'яті надвірнянців, висвітлення в соціальних мережах. Давайте оплесками подякуємо Ларисі Марч. Давайте. Зняв. І також подякувати газеті «Народна воля» і іншим офіційним засобам масової інформації, які висвітлюють турніри з міні-футболу не менше, як центральні газети телебачення, як матчі Ліги Чемпіонів і Ліги Європи. Оплеском. А тепер два чоловіка від команди «Торнадо», будь ласка, по головні призи. Ми його виграли, а тебе не було. А то що був відбірковий, так? Так, я хочу чотири назвати. Сіменіжик. Любчик, ти капітаном став? Це перший раз чи що? Вже був? Так. Ну то я тебе вітаю. Скажи, що помахай рукою. Денис, вітаю, покажи золото. Я все. Можу подарувати, покажи зуби. Та як будеш мені дарувати? То ж твоя ця медаль. Анде, я ближче подивлюся. Чекай, чекай, це золото. Пробуй ще желізне. О, яка медаль. Супер, переможець. На, Денис. Так бублик туди вклеїли. Валік, посміхнися, сумний той сумний, кращий гравець. Ну, то вже. Це вже заслужено. Так. А ти як святик? Як пішла гра, нормально? Не дуже тобі пішла. Але хоч посміхнися, такі зажурені, та з чемпіоном став. Вітаю.